Вирішили, що необхідно зробити жорсткий контроль за цією роботою. Бо те, що сьогодні ми знаходимося в зеленій зоні, це не така кліматична Полтавщина, особлива зона кліматична, або не населення таке особливе, що воно не хворіє на коронавірус. Це стало наслідок кропіткої, важкої роботи, яку ми розпочали з першого дня з тих нових санжар і протягом декілька місяців по кожному району, по кожному місту проводилась ретельна робота по створенню госпітальних баз, по створенню порядку проведення протиепідемічних заходів. І це дало наслідок. Наслідок цього ми отримали один з найкращих показників в Україні.